Цукрового ажіотажу немає. Нині на складах Кіровоградщини вдосталь цукру, аби забезпечити потреби населення. Цукровари кажуть, торік спрацювали добре, тож проблеми із запасами солодкого продукту нема. А паніку та високі ціни на нього минулого тижня створили штучно. За якою ціною продають цукор цього тижня, дізнавалася Інна Примак. 21,50, 23, а то й 28 гривень – такою була ціна за кілограм цукру минулого тижня в крамницях області. Серед людей почався ажіотаж. Продукт змітали з полиць магазинів. Таке здорожчання очільник Кіровоградщини назвав спекуляцією. Сьогодні говорити про те, що курс долара впливає на ціну товарів, які вироблені в Україні в 2014 році, це принаймні шахрайство по відношенню до наших людей, які купують ці товари. Такої думки і самі цукровари, запевняють, ціну на цукор не підіймали. Чистої води. Це нагнітання обстановки. Це нас люди, ну, я не хочу нікого оскорбити, але бігуть ці магазини, ламають полки туди-сюди. Торік Новомиргородський завод виготовив 40 тисяч тонн цукру. Його готові продавати по 12 гривень за кілограм. На думку Олександра Червоненка, все, що виготовляється на території України, не повинне дорожчати так стрімко. Птицю свою производять, да? Курятина, все це у нас все своє. Свиніну свою производять, да? М'ясо, то есть ми обезпечені, да? Яйця обезпечені. Сахар є, все прив'язується к курсу долара. Ну, є производства, которые завязаны, ну, с долларом. Я еще как-то... А есть производства, которые вообще с долларом не завязаны. Плідно попрацювали і на Олександрійському цукровому заводі, хвалиться директор. За минулий сезон тут переробили 180 тисяч тонн буряка. Від 3 до 4 тисяч тонн буряків на добу ми можемо переробляти. Ну і відповідно, це кількість цукру, це так само десь від 450-600 тонн. Тобто можемо виробляти цукру на добу. Підприємство отримало понад 23 тисячі тонн цукру. Нині його зберігають на складах. На сьогоднішній день у нас є достатні остатки для того, щоб забезпечити Кіровоградську область без яких-либо проблем і перепадів. Ціну на свою продукцію завод тримає стабільною. Коливання вартості є, розповідає директор. Проте вони незначні. Ціна сахара може змінятися практично кожен день. Це не глобальні зміни, там, исчисляющиеся в гривнах, это могут быть какие-то копейки, плюс-минус там 10, 15, 20, 50 копеек. Отпускная цена на сегодняшний день у нас порядка 13,50-14 гривен, в зависимости от того, какая цена складывается на рынке каждый божий день. Станом на сьогодні в магазинах ціни на цукор стабілізували, паніки та ажіотажу немає. У Кіровограді в мережах магазинів АТБ цукор коштує майже 15 гривень за кілограм. Така ж ціна у соціальному магазині. Файномаркет пропонує продукт за 15,99, в Сільпо – 11,50. У Фуршеті – 12,5 гривень, а в Копілці – 13,99 за 1 кілограм цукру. Інна Примак, Ілля Зеленкін, День за днем.